покарати винних у злочинах окупантів та відновити справедливість для їх жертв. Юристи та правозахисники закликають Верховну Раду України якнайшвидше впровадити норми міжнародного права. Зараз при розгляді злочинів окупантів українські слідчі послуговуються статтею 438 Кримінального кодексу, але вона має лише посилання до різних конвенцій та норм міжнародного права. Фахівці зазначають, що притягнути до відповідальності військового злочинця майже неможливо. А законопроект з правками вже готовий до розгляду в сесійній залі. В ньому наведено вичерпний перелік воєнних злочинів, що полегшить роботу прокурорів та суддів. А це дозволить притягти до відповідальності злочинців найвищого рівня за скоєне на окупованих територіях Криму та Донбасу, навіть у міжнародних судах. Докладніше далі в сюжеті. Катування, насильницьке зникнення, переслідування українців та кримських татар, призов до війська окупантів. І це лише незначна частина міжнародних злочинів, які вже 7-й рік чинить Росія в окупованому Криму та на Донбасі. Притягнути винних до відповідальності зараз дуже важко, каже заступник генерального прокурора Юндуз Мамедов. В чинному кримінальному кодексі немає чіткого переліку воєнних злочинів. Відтак є потреба імплементації міжнародного кримінального законодавства. Детализация состава преступления и их четкое регламентирование в Уголовном кодексе является крайне необходимой для обеспечения принципа неотвратимости наказания, привлечения к ответственности лиц, виновных в совершении военных преступлений, преступлений против человечности. Это намного облегчит нам нашу работу и прокуратуре, и органам досудебного следствия, и судам. Конкретизувати злочини має законопроект 2689. Правозахисники та юристи готували його впродовж останніх 5 років. Фактично, це означає імплементацію міжнародного кримінального законодавства та зведення до одного документа десятків міжнародних конвенцій. Це має бути повноцінний каталог для того, щоб людина, яка відкриває кримінальний кодекс, бачила, а що є воєнним злочином. Бо наразі такої здатності немає. Треба потім відкривати Женевські конвенції, інші міжнародні договори і шляхом різноманітних розумових операцій з'ясовувати, а що ж є воєнним злочином, а яка поведінка ним не є. Це не лише дозволить карати військових злочинців в Україні, а й притягати окупаційних очільників у міжнародних судах. Це дозволить українським слідчим і судовим органам допомагати Міжнародному кримінальному суду у переслідуванні за міжнародні злочини, дозволить притягнути до відповідальності більше злочинців, дозволить притягти до відповідальності злочинців найвищого рівня за вчинене. Ще одне нововведення – універсальна юрисдикція. Відповідно, той, хто чинив злочини на окупованих територіях України, буде покараний, куди б не подався. Універсальна юрисдикція стосується суттєвих злочинів. Вона не переслідує абсолютно всіх. Наприклад, якщо хтось з Сирії приїде до Німеччини і він має стосунок до воєнних злочинів режиму Асада, то його одразу переслідуватимуть в Німеччині. Можливо, так само має бути і в Україні. За майже 7 років російської агресії тисячі людей стали жертвами катувань, зґвалтувань, насильницьких зникнень, полону. В окупованому Криму окупаційна влада регулярно чинить репресії проти українців та кримських татар. Тому правозахисники закликають якнайшвидше ухвалити закон про покарання воєнних злочинців. Вони називають це не лише унормуванням законодавства, а й відновленням справедливості для тих, хто став жертвою. Вони хочуть відновлення не тільки і прагнуть відновлення не тільки свого зруйнованого здоров'я, розбитого сімейного життя, бачення майбутнього, відчуття дому, який вони покинули. Я точно знаю, що цим людям дуже важить відновлення віри у те, що справедливість існує.
Законопроект про покарання воєнних злочинців пройшов перше читання у вересні. Зараз профільний комітет розглядає правки до нього. А за прогнозом співавтора документу Дениса Монастирського, ухвалити закон в цілому можуть до кінця цього року. Владислав Стужук, Заман, АТР.